ся б одними на осой, серце його так тріпоче, як коли серна увидить пушкарів. Бо туй на сих верхах він перві кроки свої ступав, милувався красними співанками свої мамки, видів, як вона ткала полотно і ушивала зимними вечорами йому сорочку, убися лишила пам'ятка про неї. І він сокотить ту ушиванку і убиратися в неї лемпома й великим праздникам у своєму життю. Много пішників сходив Михаїл Лаурук, многократний чемпіон Румунії по боксу, майстер спорту, міжнародний суддя, член Румунської федерації боксу, президент Подкарпатських русинів Румунії. А його усе у тяжкій хвилі жизни приходить він сюди, на сі береги Осоя, аби набратися сили, моці і побіждати. Туй його відцюзнена, туй лишили слід його предки, нянько і мамка, котрого наказували: «Жий, сину, так, обось не стратив честь, обось міг сміло позирати людям в очі». Моє всі коріння русинське, так що я се не можу ганьбити моїм родом, моїм діткам, придіткам. Я се не можу таким ганьбити. Я гордуюся. І це наш довг признатися русинам, як ми русини. Я не можу казати, що я американ від другий. Наші співанки все говорять про життя, про душу, про нашу традицію, про нашу культуру. Ми на цій землі давні, ми тут повер 1000 году. У нас у селі є співанки по 700 году, 600 году, котрі співають і нині. І так само і у церкві службу держать і читають давні, стародавні книжки, церковні книжки. І так що ми гордуємося. Думаю си, як то файно було давно, як ми то жили. Ну, хоч тяжко жили, бо не було так, як тепер, доста кожного. Тяжко, але дуже файно. Ми жили так, усі як браття там, усі так, як ми се розуміли. Діти, коли ми були, грали ми, співали ми, ходили ми у ліс за грибами, за хворостом, пасли ми корови, пасли ми овці. Ну так дуже файно було. Так, коли думаю, як ото було, і ще раз би хотів бути дитиною. Сниться, коли моя мама такі файні роботи робила, ручні роботи. Вишивала сорочки наші, русинські, ткала покровці, дуже файні. І як ото я допомагав їй, баба наша казала: кожну неділю підете до церкви, аж хочете бути уростити великі і бути панами. Так і ми і слухали, і потім так було. І бабка нам ще так казала, що не можеш ні лягати, спати кожен вечір, самолити. Рано теж дякувати Богу і помолитися, що дав Бог, що ще ми дождали другої днини. Це було наш ритуал. Без молитви не можна було їсти. Так казала наша баба, каже, без Бога ні до порога. Так є, це правда. Так що я так рахую, що давно були люди майчисті по душі. Михаїл Лаурук змагався з дітства узнати ціну кожного доброго діла. Був робутний, як і вшитки його родні і близькі. Бо змалку знав вже у сих верхах, де судьба занесла його народ, не ужиєш, кить будеш лінивий. Він відів, що його предки усе були благочестивими і справедливими. Хоч не раз мамка казали: русинський народ чесний, а судьба му дуже смутна, бо гнобили го шлияки правителі. Ай, бо не бай, ми стойкі і свого не стратиме. Всі слова мамки він помнить і понині, і змагаться помочи кожному талантливому дітвакові, чоловікові. Коли у мене було 13 років, я такий був маленький, слабенький, без ніякої допомоги. То як діти, знаєте, давно як було. Найвеликі хлопці мене були.
І я думав, що робити, аби мене не били далі. Но тікати не мог їм, бо я маленький, а вони і милення, але не знав, що робити. І подумаємо, піду я на бокс і навчу я як се обороняти. Добре, і пішов на бокс, і я так спеціально там тренувався, що мій тренер дивився так на мене та каже, за 2-3 дня, каже, супер, каже, ти будеш, каже, великий чемпіон. Ну, він не знав, за що я так намагаюся тренувати. Він не знав мої думки. Ну, я не думав, що zostaти на боксі. І потім мій тренер держався за мною, щоб я не лишав цього спорту. І потім у 3 місяці я вже вийшов чемпіон. Ну, то такого у цьому спорті мало буває. Чемпіон вийти, то треба мінімально 2 роки. Ну, я в 3 місяці вже вийшов чемпіон. Та перша нагорода для вас має цінна, так? Да. Ну, у мене є медалі дуже много, поїзду дуже много. То треба розказувати. Але я не хочу розказувати про мене. Я хочу розказувати про мої діти, про мої учні. Ну, діти кажуть, так як мої діти суть. У нас є Русинський спортивний клуб. Ми робимо для наших молодих дітей, так, щоб навчилися честь дати перший раз, поводитися і у дисципліні бути. Ну, так що за нашу школу русинську ми обрали чемпіон світу по боксу, Lucian Bute, ходите як мій учень, як се поводити. І то каже все за нашу школу русинську. Я Клавдій Ришко, тренер клубу боксу із Цегота, із Румунії, який був учнем пана Михайла Лаврука. Це лутянський клуб із Румунії, найперший у світі, який видав великих людей у боксу міжнародному. Для вас Лаврук що значить? Domnul Lauruc, pentru boxul acestui club înseamnă foarte mult. Пан Лаврук, як президент Русинів Закарпатських з Румунії, бере участь і вкладає свої сили всі для того, щоб наша організація, наш клуб боксу був знаний у всьому світі. Cu Organizația Rutenilor Subcarpatici se implică foarte mult în a pregăti acest sportiv pentru a face mare performanță. La domnul Lauruc, pe el caracterizează foarte multe calități, mai ales Мотивація пана Лаврука дуже велика, тому що він включається у всі наші заходи. Він нас допомагає, тренує, і його якості відчутні на нашій арені, як у молодих боксерів, як і в нас. Він той, який вкладає всі свої сили для того, щоб наш бокс процвітав. Pentru a deveni campioni mondiali. У нас теж є чемпіон Європи Стан Флорін. Він тепер місяць назад у Соготі і грав, і обороняв свій пояс. Такий меч був, що усі люди, було там около 2000 людей, усі люди повставали на ноги. Правда, і наші русини були там на місці, і Мікулін, Василь Мікулін, голова Європейського підкарпатського русину, і Цубера Василь. Вони казали, що такого ще не виділи і не могли думати, що може, як то файно може бути. Ну, то дуже файно було. Так ото було свято, то у Соготі для нас усіх, і для румуну, і для мадяру, і для русину. Спеціально для русину, бо то русини організували, то під нашу організацію ми то зробили все. І за наші кошти. У спорті так є. Один перемагає, другий програє. Так що у спорті, але я все любив першим бути. Так я се навчив. Так мене бабка навчила, так мене мама навчила. Каже, будь-що роби, так і зроби, аби ти зробив майдобре та майфайно. Значить, що ти був перший. Ну так, це на роботі, це в спорті, це де. Я теж перший. Коли ми йшли, наприклад, копати. Так ми се змагали, то я так се все змагав, щоб я перший був. Коли
йшли ми косити. Я теж так змагався, там було нас мимо, так змагав з косою, щоб перший був. Так що таким се навчив з малості, що треба бути перший, аж хоч щось зробити у житті. Ми уросли у Воросі, у місті там. На одній землі ми жили, бо моя баба мала там дарабку землі і вона поділила надвоє. Каже, є брат і сестра, поділимо надвоє, каже. Ну, виділи, там маленька хишка, і у Вуйка, і у нас дуже маленька хишка була, дерев'яна, я там урос. Ну, але ми дуже добре се розуміли. Ми так були, як одна сім'я. Ми так дуже добре се розуміли. Так що у нас не було нічого. Ми се не вадили, ми се не помагали одного другому. Це копати, це орати, це насіно, це що було робити, ми помагали. Ми так були, як у місті. А повічте ми, ви жили на одному дарабі, на одному кирті. Та частувалися? Ми залюбили, як вам кажу, як сестри. Ми так, як сестри були. Яка була мама його? Дуже добра. Нам була добра, бо ми не мали з ним Добра, нічого. не мала ніде Ми не нічого. мали з ним нічого. Коли вмерла, та написала на цидулку, щоб мене я скупала. Бо я коли доки ми жили, так по приказу ми собі, кажу, Марі, як я умру, ти не маєш убрати та скупати. А вона каже, а ще умру май скоро, ти мене убрати скупати. Ну, гата так остало. Вона вмерла пришвидко, прийшло мочитання з корняли, бо там умиття робили люди, прийшли потяги, бумайла. Я се не щаяла, бо написала, що Анна Лоповиха, або невістка Таке обрала. прозвище мала, прозвище. Так, Анна Лоповиха, ми кажуть, так ми борагувану їм. Ну, як укав Лоповиха, то знав, що я їм. Ну, та ми її скупали, убрали, Убрали. та ми поклали у копершу. Ми були так, обійні сестри, так, а були держали, як ми обі держали. Та невістка з кімнату. Кото вам так красно ушивав, білим по білому? Вона сама. Агаті усе в тещі ще. Його мама вчила Агаті. Мама є Мітьова, Михайлова. Так. Бо вона знала і все чинити. А ваша сорочка кілька років має? А моя сорочка, Так. то вони трохи 2000 довзад, років. вона мені се ушила, та се з розмарину чинила. А решту все я вчинила сама, а вона мені повшивала, бо вона так все вчинила Я маю ще сорочку. 20 років. Або хмали каже обі. Та й вона мала таку сорочку, та й я. Та я на смерть держу, та вона в таку сорочку пішла. У неділю йшли ми разом до церкви. Уйко й тепер дуже такий церковний, він дуже держиться до церкви, він співає у церкві, він познає дуже добре Слово Боже, Біблію, то все знає, він вам може сказати так дуже точно. Про закони життя. Да. Які ваші закони життя? Ну, мої закони теж так, по-божому. Інакше, як я вам казав, найперше без Бога ні до порога. Так що мусимо лише служити Богу, бути справедливі, бути чесні, бути людьми, так каже. Я так се навчив, що лиця гіамата. Я кажу, де пойдеш раз, аби мог і в другий раз піти. Не що пойдеш раз і потім ніхто не хоче тебе видіти. Моє з найдобрих цимбору, бо як Михайло Лаврюк, нема таких. Я не що хвалю його, я кажу по правді. Бо я знав, що Михайло Лаврюк зробив для нашого села. Ні один не годен, ні я не годен тільки зробити, тільки він зробив. Михайло Лаврюк, у нього робило 200-300 людей. Він поважав бідного, хворого. Він поважав старшого. Він давав їсти людям. Зараз половиця села він давав їсти кожен день. Не гоїли люди задармо, безплатно. Він тільки має у собі любов, тільки має серце добре у собі, що раз у 100 років родить один чоловік. Він перед того допомагав.
преміанту у школі, допомагав школу, допомагав церкві, допомагав монастирі, допомагав усіх. То для мене велика честь, що я зустрівся з Михайлом Лавруком, людина, яка, можна назвати його в нинішній день гордостю для всіх русинів, тому що він є прикладом. Він настоящий патріот, на якого треба рівнятися майже всім, який великі труди прикладає для поширення русинської культури, якби дає можливість і другим русинам, попри себе, з його допомогою розвивати свою культуру, розвивати нашу культуру. То, що вже давно, казало би, вже вимерло. І він допомагає воскрешати і допомагає давати друге дихання нашої культури. Проблеми, які знаходять і у нас, і у вас, є дуже тяжко. Нинішніми часами на Бога надію маємо. Та я жадаю, ще тільки видів Михайла Лаврюка, щоб він ще дійшов, аби годин допомогти теж. Бо ми чекаємо всі чекаємо допомогу Михайла Лаврюка. Він нас годин допомогти, він хоче допомогти, має таку душу, у нього є, що він хоче допомогти. Не лише словами, а й душевно. У вас много цимбурів, і ви нема дорожите. Що найважливіше у тій дружбі? Важно є, щоб мали мої друзі серце добре, щоб були справедливі, щоб були побожні, щоб були люди такі, як тому треба би було, такі, як мій дідко, бабка, ну такі, як наші люди. Ви виділи, наші люди в селі усі такі добрі на серці, аж має дарабку хліба поділити з тобою. Кілько має, дасть, прийме переспати, аж треба. Так що наші люди ніколи не відказують, ніколи люди такі суть добрі на душу. Дуже добру душу мають. Це я дуже люблю там. І ото мене дуже тягне там до мого села, що такі люди дуже добрі. Мої русини мають добрі з нашого села. Ну, є нормально, на всьому світі русини однакі суть. Усі добрі, усі душу добру мають, бо одна кров русинська. Так що, але гей би наші мають добрі. Михайло Лаврук змагається об'єднати русинів не лише у Румунії, а й по цілому світу. Він є членом Світової ради Світового європейського конгресів русинів, організатором многих міжнародних артистичних конкурсів народного русинського творчества, організатором міжнародних научних конференцій, основоположник першого русинського музею Румунії, совавтор першого тома «Золотий рунянський вінок», це книги про історію і культуру русинського народу з 1360 року. Він спонсорує русинські центри боксу і спорту. При його помочі був ізданий перший диск русинських народних співанок. Ну так, я чув дівчата із Подкарпатської Русь, як файно співають. Я думав, що я звідав, у них є диск русинський. Вони сказали, що іще такий диск не зробили, русинський, точно русинський. У них є диску, але по-русинськи не є. І я придумав і предлагав їм, щоб прийшли в Румунію. Я зробив у русинському домі студію звук, запис. І я зробив там спеціально для русину, щоб записали наші співанки давні, файні. Ми перший раз зустрілися на конгресі у Румунії, у Сиготі. Но тоді так якось пройшла наша зустріча, він дуже був зайнятий з підготовкою конгресу, водив нас у музей, де сидів мій нянько у тюрмі.
Но коли ми на конференції в Ужгороді виступили, і коли пан Лаврук нам дав офіційне запрошення у Румунію записатися у професійній студії нашої співанки, бо ми страшно много знаємо співанок, і він каже, всі співанки мають жити, бо наші люди дуже жадні на всякі співанки. І дівочки, прийдіть до нас, і ми вас попишемо. І ми приїхали, ми були як у раю, 3 дні раз, коли записались ми чорну роботу, пак 3 дні, другий раз якийсь ми... Коли перший раз прозвучала пісня із оркестром «Через поле широкое», я ся дуже розплакала. Він нараз щось стало. А я кажу, що та я мала дожити до таких років, або мене у чужій країні, чужі люди звернули увагу на наше мистецтво, на наші народні співанки, аби записали. А він каже, ви не в чужій країні, ви вдома, ви між нами, ви між русинами. І я, як ваш настоящий цимбора, я буду далі вас слідити за нами, допомагати нам у швидко. Наше село є 655 років документарно атестоване. І шкода загубити, що наші дітки, придітки держали традицію, язик, культуру, одяг наш такий файний. І тепер шкода поміняти і бути такі, видіємо, нам, наприклад, на сцені давали концерт, один і такі гаті, черлині, такі як турка. Ну, ми не турка, ми русини. Не можемо так одягатися. Ну, то й за год, за два помінятися усю традицію, усю роботу, усю ідентитет, котрий нам лишили наші предітки, заміняти там за 1 год, за 2. Я політику не робив, я не був член ніякої партії. Зато я хочу, що наша традиція, наша культура, наша бесіда, щоб це не забула. Бо така дуже файна, такі файні співанки, такі файні усякі казки файні. То шкода втратити. Я бачила перший екземпляр вашої книжки, котрі студили з документами про своє родне село. А як то ви вирішили таку книжку видати? Ну, то була моя ідея, що виписати одну книжку, щоб за нашу традицію нашого села, за наш язик, документами. Ну, все, що там є в книжці, то все є документами. То може хоч хто перевіряти. То є у Національному архіві Румунії, там усі документи. Ну, там пише дуже ясно. Кожна фамілія із нашого села, який національність, там пише дуже ясно. Так, наприклад, Лаврюк, Семенюк, Романюк, Коржук, там усі суд русини. Там другої національності не є. Ну, та як перевірив у Національному архіві, я знайшов документ моєї мамки, і там пише дуже ясно. Національність – русин. Ну, та як можу я тепер це називати другим? Як можу казати, що я мадяр? Не можу казати. Я русин. Наші фамілії всі знають співати, всі знають своє шанувати, свою новшу, свою історію. І я думаю, що як би я далі не продовжував нашу традицію, взяв Михайла Лаврука, мого сусіда з дитинства, і завів цю книжку, давай, чоловіче, наше діло не забуваймо. Бо в світі всяко буває, всяка переворота, всякі імперії ходять. І ходили через наші куськи, а я то не дозволяю. Бо книжка, яку я напишу нині, то і буде і мільйон років жити. Ніхто не просив один лей за книжку. Тож він заплатив цю книжку, Лаврюк Михайло. Він хотів. Нас, коли ми зробили, нас коштувало таке до 2-3 тисячі євро. Нас коштували книжки наші, оте, що було писані перед цього. А чудесно, що пан Лаврюк тепер хоче, зробив книжку серйозну, поправдічну, за свої труди, за свої гроші. Наша організація Союз Подкарпатських русинів з Румунії заснована 2012 року. І ще молода, але робота є, маємо роботи, робимо. Ми вже у 2013 році організували світовий конгрес у Сігеті.
Ми організували конкурс Куб шахмати міжнародний. Ми організували вже міжнародний фестиваль, де брали участь 10 країн, і русини вийшли на перше місце. Я дуже щаслива, що я маю таких друзів у Румунії, таких русинів, які підтримують культуру, збагачують ту культуру, сокотять культуру. Дуже рада, що познайомилася, вже була багато разів у Румунії. Із усю майже родину Лаврука, із його жоною Мар'янкою, прекрасна жона, із його сином Лів'юсом, який писав наші співанки, талановита дитина, красивий і зовнішньо, і дуже сильна у нього сильний корінь, стержень, який йому дав нянько Михайло Лаврук. На цьому місці є камінь. Тут була шибениця, де мадяри вішали людей. Люди, котрі щось недобре зробили, котрі вкрали, котрі вбили, котрі щось беззаконно робили. І їх тут судили, і тут їх вішали. І у нас із села був один чоловік, котрий крав. І за ото його засудили на смерть. Мадяри казали, скажіть тепер ваше останнє слово, що хочете. І він сказав, хочу поцілувати мою маму. Прийшла мама, аби її поцілував. А він тоді, коли приблизив від своєї мамі, і вкусив їй нос, відкусив нос. І тоді сказав, мамо, аби ти мене уростила добре, я б не дійшов туй. Каже, що коли му крав одне яйце, ти сказала, мамо, не бай, добре буде. Коли му крав одну оцю, казала, не бай, мамо, добре. Коли му крав одну корову, каже, не бай, мамо, добре. А тепер, каже, я туди дійшов. А була ти мене не лишила спочатку, аби я вкрав яйце, я б не дійшов туди. Так що така історія була тут. Є камінь, тут пише на камені. Тут є пам'ять про всіх тих, котрі ведуть нечесне життя. Що треба про те, аби челядник був щасливий? Треба вірувати в Бога, треба мати добре серце, і тоді будеш щасливий. Інакше можеш мати багатство, скільки хочеш. Можеш мати грошей, можеш мати що хочеш на цьому світі. Як не маєш серця, як не маєш Бога, не можеш бути щасливий. Я вам кажу так, бо я пройшов і так, і так. У мене було, і був дуже бідний, і був багатий. У мене було усі варіанти, але я вам кажу, ніж багатим та без серця і без Бога, ліпше бути бідним, але справедливим. Я інакше не можу. Я брехати не можу. Може зато і многі сердять на мене, що я правду кажу і праведно. І многі це не люблять, бо знаєте, правда не всім це любить. А я все так кажу, і многі це не люблять. Але я таким се навчив з малості, я не можу тепер це поміняти. Вже у 50 років вже мене ніхто не зміняє. Михаїл Лаврук не раз казав, що тяжко жилося русинам на цих верхах, бо дні стовпками летіли, а не роками, а відділомуся, що гори посиділи у русинських страждань. Та, на жаль, nic це не змінило. Так і далі простий народ тяжко жиє. А й бо йому майміліша й русинська древня земля, і він мечтає навчити всіх русинів світа сокотити свою землю і свою судьбу, і найму всьому поможе Господь.